Історія твориться сьогодні. Майбутнє – це ми! Ми – покоління сучасних технологій та можливостей. Але всі просив'єдних традицій. Нас об'єднує наша земля. Наші серця єднають Чернівці. У кожній стежині, у кожному закутку, на дитячих майданчиках, у скверах, у парках, у навчальних закладах. Досліджуємо і пізнаємо світ науки, творчості та мистецтва, природи та її багатств. Кожен з нас є унікальним і неповторним. Але ми маємо глибоку мудрість попередніх поколінь, яку ми отримали від наших кращих. Свята, обряди, традиції, наша пам'ять і слава. У кожному візерунку життя закарбовані символи. Калин – символ українського роду. Мак – оберіг десятого знака. Могутність і сила праці. Берегиня, шанування жінки, сім'ї, родини. Витончення золота та кольори. Поєднують різні техніки на тканинах. Ніби переплетення релігій, мистецтв. Бо найважливіше – люди. Талановиті. Успішні. Наполегливі. Відважні та безстрашні. Своїми вчинками прославляють наш край поміж інших народів у світі. І вишиванка – це ідентифікація української нації.